Декілька років назад, скажімо так, люди пана Немиша незаконним шляхом захопили це приміщення. Зараз йде з десяток судів. От. Я заключав договір як приватний підприємець з «Приват-Євробуд». Я вважаю, що пан Немиш був неправ зі своїми людьми, тому я не бачу підстав перезаключення угоди з ним, по-перше. По-друге, поки йдуть суди, я так розумію, в нас в державі, ну, до сьогоднішнього було дня так, поки не завершаться всі суди, поки не буде винесено остаточне рішення, хто дійсно власник цього приміщення, от, ми маємо безперешкодно працювати в даному приміщенні як орендарі. От. Нас туди не пускають. Стоїть він біля 40 орендарів, які не можуть попасти на свої робочі місця, не можуть заробляти свої гроші. Ну, я не вважаю, що це трохи неправильно. А як давно було повідомлено вас про перезаключення договорів? Мене особисто взагалі не було повідомлено. Тобто ви прийшли, вчора вам ніхто нічого не казав, ні. Сьогодні ви прийшли, побачили наказ, майно зачинене, вас туди не допускали? Да. От. Особисто я не отримував ні письмових, ні усних. Да? У нас в деякий момент з'явилося двоє охоронців. От. Від попереднього власника і від якби нового власника. Але якихось претензій ні з сторони ні одного, ні другого охоронця не було. Ми здійснювали свою діяльність, проблем не було. Сьогодні виявляється, що приміщення вже... Приміщення, до речі, знаходиться в керуванні у офшорної компанії. Да. За один долар, причому не американський, передане для офшора. Яким чином будете діяти далі? В межах чинного законодавства. Міліція, спори, суди, вимагати відшкодувань, збитків і так далі. От. На жаль, на штурм не встиг. Трохи запізнився.